дивитись, як внуки дрімають в нього тихо на плечі. Кохання у горнятку з теплим чаєм, у витримці і вмінні промовчати. Кохання, ми так рідко помічаємо і часто забуваємо сказати. Кохання, це не мить одне натхнення, це вічність, що навчає нас чекати. Годиннику 23-28. Привітання. Привітання у майбутнє. П'яне привітання. Да. Щастя, здоров'я, побільше яскравих моментів. Щастя. Гроші. Здоров'я. Діточок, як на небі зірочок. Сексу. Кексу. Кексу. Єдиним цілим. Добре, брат. Любіть шалено один одного. І ми!